Вітаю! В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. На Миколаївщині, згідно рішення Кабінету міністрів, зменшать кількість районів. З Миколаєва до Очакова від завтра можна буде дістатися водним шляхом. Кабінет міністрів України затвердив новий перелік районів у регіонах. Їхня кількість скоротиться майже вчетверо – з 490 до 129. Зокрема, на Миколаївщині їх має стати 4. Миколаївський, Вознесенський, Первомайський та Баштанський. 4 райони замість 19. Найбільше серед них – Миколаївський. Поділ районів відбувався за умови, що в кожному буде не менш ніж 150 тисяч населення. І розстояння від адміністративного. І відстань від адміністративного центру до населених пунктів, які знаходяться в районі, не повинна перевищувати 60 кілометрів. Якщо ви звернули увагу, у нас зараз пропонують сформувати один наш Миколаївський район. Він найбільший – це понад 680 тисяч населення. А Баштанський, наприклад, 140 тисяч населення. Він менше за цим критерієм, де передбачалося 150. Але в силу того, що там населення живе найбільш широко, тобто щільність населення враховується, підійшли до того, що варто зменшити цей критерій. Ось такі критерії були основні, але, звичайно ж, і соціально-економічна наповненість, яка дозволяє жити цьому району і розвиватися самодостатньо. Новоодеський район – один з тих, які мають увійти до Миколаївського. Його площа – близько 140 тисяч квадратних метрів, населення – 33,5 тисячі людей. До складу району входять 40 сіл. Для більшої частини Новоодеського району, звісно, якщо буде знаходитися районні всі якісь установи, в Миколаєві це буде дуже зручно, тому що ми біля Миколаєва знаходимося, майже всі громадяни нашого району їздять і до лікарень, і все, навіть раніше, ще коли не було медичної реформи, до міста Миколаєва. Тому для нас це не буде великою якоюсь проблемою, нам це буде, я думаю, зручно. Але які ми бачимо, ми поки не розуміємо, які функції будуть району, там, якщо буде районна рада Миколаївська, які в неї будуть функції. Ми знаємо, що створюється ОТГ, в ОТГ буде все, да, приближують до населення всі послуги. Тому поки я не зможу вам сказати, я, звісно, читаю, дивлюсь, але поки мені самому не зрозуміло, які функції будуть в районі, в цього району Миколаївського. Голова Новоодеської районної ради Олександр Гриценко говорить, не проти укрупнення районів. Проте переймається, чи не слідуватимуть за цим масові скорочення. Районну раду вже, звісно, нам залишилось так працювати, якщо не буде якихось змін, да, до 25 жовтня, ну, хай там ще листопад місяць. Звісно, у мене посада обрана, як мого заступника. Ми будемо або десь обрані, якщо виявимо бажання балотуватись десь. Як буде з людьми? От саме велика проблема з людьми. В будь-якому районному центрі не так багато людей, ну, робочих, звільнених, де можуть устроїтися. І ви всі знаєте, що от в мене працівники, майже нікого немає менше 15 років, хто пропрацював в районній раді. Ці люди вже там 50 плюс-мінус років. Да? Чи потрібні ці люди будуть, якщо ми їх залишимо, з 1 січня ми повішаємо, закриємо двері, скажемо, ви не працюєте. Цих людей, звісно, треба думати, де їх, чи працевлаштувати. Чи... Ну, от тут багато є моментів, тому що в нас от чомусь за це ніхто не думає. Миколаївський район – один з тих, що лишиться. Включатиме у себе Новоодеський, Вітовський, Березанський, Очаківський. Головою Миколаївської райдержадміністрації зараз є Максим Кашуба. Поки що з журналістами чоловік не спілкується. Каже, через те, що на посаді нещодавно, з 18 травня. Ще одним укрупненим районом стане Вознесенський. Однозначно це потрібно було робити насправді це непогано. Ми зможемо зрозуміти, наскільки це ідеально, тільки через деякий час, але я підтримую повністю районування, тому що дуже багато дублювалося речей при умові, що це все не зіпсується за тим, що залишать, як я чув, планують, не дай Бог, залишити райдержадміністрації, районні ради, то тоді вся реформа піде на смарку. Це однозначно. Районування потрібно тільки для державних органів, починаючи від префекта, закінчуючи там прокуратура, поліція. Оце для цього потрібно районування. Все інше має опиратися виключно на громаду. І другий рівень – це обласна рада і обласний виконавчий комітет. В Асоціації міст України проти поділу не заперечують, але вважають, що план укрупнення районів недопрацьований. Немає розуміння повноважень районних рад.
Необхідно чітко визначити повноваження, що буде робити район, що буде робити районна рада, чи потрібна взагалі районна рада. Ось потрібно на ці питання відповісти. Це перше. Друге, асоціація вважає, що необхідно розібратися з містами обласного значення, оскільки вони зараз не знаходяться в підпорядкуванні району. Це окремі великі структурні підрозділи, які фінансуються окремо. Третє, що вважає асоціація міст України, має обов'язково бути визначено чітке фінансування для тих повноважень, які будуть їм надані. Надаємо, 12 червня Кабінет міністрів України на позачерговому засіданні схвалив проєкт постанови Верховної Ради України про утворення та ліквідацію районів. Згідно з документом, у Миколаївській області замість 19 існуючих буде створено 4 райони. Фактично, існуючий районний поділ був утворений ще при СРСР і в першій половині минулого століття. Це абсолютно не відповідає сучасним стандартам по дуже багатьом критеріям, сучасним стандартам адміністративно-територіального поділу на субрегіональному рівні. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Станом на 10 годину 18 червня на Миколаївщині зафіксовано 15 нових випадків захворювання на коронавірус. Серед них – одна дитина. Інфіковані у Миколаєві, Южноукраїнську, Доманівському, Арбузинському та в Радіївському районах. Загалом 338 людей. Протягом доби від COVID-19 одужали двоє людей – 56-річний чоловік з Вітовського району та 71-річний миколаєвець. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Миколаєві це жінка 63 років, чоловік 71 року, чоловік 79 років, чоловік 44 років. Всі ці люди дізнались про захворювання в ході підготовки до планової госпіталізації. Ще одна людина в нас з Миколаєва – це чоловік 50 років. І з Врадіївки молодий хлопець 21 року, до нього є пневмонія. В місті Южноукраїнськ жінка 55 років, також чоловік 79, чоловік 59, чоловік 70 років, жінка 69 років, жінка 64. В Арбузинському районі, це селище Благодатне, там хлопчик 6 років. Він дізнався про своє захворювання в ході лікування ГРВІ. Також люди, що захворіли з Южноукраїнська, в них в усіх була підозра на ГРВІ. Власне, таким чином вони дізналися, що вони хворі. Також дві особи з Доманівського району, село Богданівка. Це жінка 61-го та чоловік 56 років. У них також було лікування ГРВІ. Таким чином вони дізнались про ковід. В Україні зафіксовано новий рекорд захворюваності на COVID-19. За добу виявили 829 випадків інфікування. Це на 71 людину більше, ніж днем раніше. Найбільше інфікованих у Чернівецькій області, на другому місці – місто Київ, на третьому – Львівщина. Від початку пандемії інфікувалося понад 34 тисячі людей. Майже 15,5 тисяч одужали, 966 – померли. Відзавтра судна компанії «Нібулон» відновлять перевезення за маршрутом Миколаїв, Кінбурнська коса, Очаків. Сьогодні екіпажі готуються до виходу на воду, перевіряють технічний стан та роблять санітарну обробку. Матрос Антон Кононіченко прибирає салон. Пилососить, змінює чохли на сидіннях, робить вологе прибирання. Так салон готують перед кожним рейсом до відправлення та після висадки пасажирів. Кожного ранку перед виходом в рейс я займаюся дезінфекціонуванням судна, зокрема таких частин, як підголівники, поручні, столи, підвіконня та інше. Дезінфікуючий засіб використовуємо, розводимо у воді 10 грам на 10 літрів води. Через 5-10 хвилин після дезінфікування салону можна робити посадку пасажирів. Екіпаж заступає на вахту о 7 годині ранку. Перевіряють технічний стан судна та його системи. Перевірити на водотічність корпус судна.
Механік судна перевіряє готовність двигуна до запуску. Перед запуском головного двигуна ми перевіряємо робочі рівні рідин. До пуску готовий. Запускаю машину. Взимку судна підняті з води. Проводиться технічний огляд, ремонтні роботи і перевірки контролюючими органами. Це морська адміністрація, санітарні служби, регістр судноплавства України та інші. Після цього видаються всі дозвільні документи і судна можуть працювати на регулярних пасажирських перевезеннях. Перед тим, як судно після зими виходить на воду, роблять перевірку шлюпок, рятувальних кругів і жилетів. Щороку при зимовому перестії, так званому, проводиться сертифікація та перевірка рятувальних жилетів. Сьогодні в тестовому режимі одне судно пройде дистанцію від території заводу до каботажного молу. На борту троє членів екіпажу та 70 працівників заводу. Зазвичай перед відправленням в рейс капітан повідомляє на пост регулювання суден про відхід від причалу. Після посадки всіх пасажирів ми повідомляємо широку балку, що в нас кількість пасажирів на борту, та якщо він дає добро, то ми йдемо по нашому маршруту. Каботажний мол, Кімбурська коса. Це робиться для того, щоб наш перехід був безпечний, щоб не було ніяких зіткнень з іншими судами. В цьому році пасажирські судна курсуватимуть за маршрутом Миколаїв, Кінбурнська коса, Очаків. Таких суден на заводі 4. На воду спустять лише 2, які вміщають по 77 пасажирів. Миколаїв, Вознесенськ та Нова Каховка, Херсон, Голопристань в цьому році працювати не будуть. Через те, що ми не бачимо зацікавленості держави у підтримці, належній підтримці пасажирських перевезень водним транспортом. Навіть таких моментів, як відродження берегової інфраструктури, зняття акцизу на перевезення водним транспортом, на жаль, ці перевезення залишаються і будуть залишатися збитковими. Завтра о 8 ранку від каботажного молу рушить перший в цьому році рейс на Кінбурнську косу. Вікторія Андрушків, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Перевезення пасажирів здійснюватиметься згідно посадкових місць. Вартість квитка цього року знизили на 12 гривень – до 225. Придбати їх можна на сайті компанії. Відзавтра на судні також встановлять дезінфікуючі засоби для пасажирів. Екіпаж працюватиме у захисних масках та окулярах. Пропускати пасажирів на борт будуть тільки у масках. На причалах встановлять інформаційні стенди щодо запобігання зараження COVID-19. Розробляти нові маршрути в цьому році компанія не планує. Їх створюватимуть, якщо отримують підтримку від держави, розповів начальник відділу пасажирських перевезень компанії «Нібулон» Сергій Остапенко. У 2019 році пасажиропотік налічував близько 23 тисяч пасажирів. З них близько 17 тисяч їздили за маршрутом Миколаїв-Кінбурнська коса. Діти з синдромом Дауна на світлинах миколаївських фотографів. Фонд «Доброта та довіра» закінчує підготовку до виставки «Світло в тобі». За словами організаторів, така виставка відбудеться у Миколаєві вперше. Це діти благодійного фонду «Доброта та довіра». Вони відкриватимуть фотовиставку благодійного проєкту «Світло в тобі», в якому взяли участь 17 сімей, що виховують дітей з синдромом Дауна. Сьогодні у них генеральна репетиція. Танець готували 2 місяці, говорить організаторка Валентина Ткаченко. Наші діти фонду завжди задіяні. Нехай це невеликий на сьогоднішній момент колектив, тому що багато хто роз'їхався, хтось під час карантину відсівся, але все одно діти талановиті. Фотовиставка «Світло в тобі» містить 34 світлини. Над ними працювали 6 фотографів, розміщена у літньому дворику Миколаївського академічного російського драматичного театру. Самі світлини висітимуть по блокам, говорить організаторка Валентина Ткаченко.
На кожну сім'ю у нас було по дві фотографії. Це окремо була взята дитина і окремо була взята сім'я. Різні фотографи. Хтось знімав на природі, хтось з собаками, хтось в українському стилі. Будемо розташовувати їх по фотографам. У нас просто в одного фотографа було чотири сім'ї, в іншого дві, а у когось одна. На самій презентації ми будемо розповідати про ці родини. І під час презентації ми будемо називати фотограф такий-то, сім'я така-то. Павло Деменський надрукував світлини та допомагає скласти експозицію. Мені мої колеги-фотографи вислали оці прекрасні фотографії. Я їх підготував до друку і надрукував, а зараз допомагаю їх розвісити. Я вже рік назад долучався до цього ж. Мабуть, дуже сподобалося, як я це роблю. І цього року теж ми трошки долучилися. Да. Відкриття виставки відбудеться в суботу, 20 червня о 9 годині. Хто не встигне відвідати у літньому дворику, може це зробити 26, 27, 28 червня у виставковому залі Миколаївського міського палацу культури і мистецтв. Вхід безкоштовний. Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я завершу випуск. Гарного вечора. До зустрічі.